Друзі, вітаю! Знаходжуся, хотілося б сказати, на історичному місці. Це столична Оболонь. І це місце з деякого часу назвали таким історичним місцем, як річка Почайна. Друзі, це таке анонсове відео. І скажу, що це не річка Почайна, це афера, це історична афера взагалі тисячоліття. Міняти українську історію в нас дуже гарно люблять і роблять кацапи. От, міняти нашу історію, історію України, назви наших місць, наших історичних річок, назв міст любе Путін та Росія. Але окрім них, це люблять робити деякі так звані активісти. Так от, друзі, це місце – це є дійсно історична афера тисячоліття. Значить, ця канава не є якоюсь річкою, вона взагалі є вирита вручну. Військовою частиною, яка в 60-ті роки стояла тут. Тут стояла 5 тисяч, частина, в якій було 5 тисяч військових Чорноморського флоту. І так як не було, по суті, ні туалетів, нічого, вони оцю канаву всю вирили вручну для того, щоб тут, вибачте, стикалося лайно. Ми знайшли цьому і факти, і підтвердження, і більш того, шукаючи свідків з цієї військової частини, ми знайшли одного з людей, який саме служив в цій частині, який саме вручну зі своїми товаришами, сослужбовцями саме рив цю канаву. Скажу так, шкода, що наш департамент культури КМДА, наші депутати повірили деяким активістам, повелись на цей весь, вибачте, вкіт щодо річки Почайної, і вклали в цю, вибачте, річку Вонючку, лайноканал, як він по факту є, вклали такі шалені гроші. Ви бачите, навіть я зараз не піднімаю питання бюджету, скільки сюди вклалося, що воно навіть, бачите, не доробилося чи вже розламалося. Це вже інше питання, да, це вже другорядне питання. Але це річка Вонючка, це і саме лайноканал, канал для, вибачте, гівна та сечі військової частини. Окрім того, там далі я буду показувати, в цей канал стикалися, були стоки з різних підприємств. Тут мінімум три підприємства, які сюди були стоки. І більше того, зараз люди, які там 50-го року народження, рибаки, які тут рибачили на Дніпрі, вони коли побачать це відео, вони згадають і напишуть, що коли на Дніпро ходили рибаки, вони знали, по яким дням можна рибалити і купатися, по яким взагалі сюди не можна підходити. Чому? Тому що отут були стоки цього лайна, а вночі сюди під'їжджав акселератор, який там далі, який просто відбирав це лайно і приїжджав там, образно кажучи, 10-15 метрів і виливав це лайно в саму гавань, в Дніпро. От, тобто, отака от ситуація. Тому, друзі, це анонс, це просто жах. В мене, я навіть не знаю, чи плакати, чи як взагалі до цього відноситися. Просто вручну виритий лайноканал, канал для гівна та стоків, в столиці в нашій назвали історичним місцем річкою Почайною, виділили сюди шалені кошти. От. І саме головне, я найближчим часом буду розповідати, як саме до цього перейменування
яке має відношення Росія, Путін, навіть Пальчевський. От, я вам скажу, тут пряме відношення до цього. Відбулося це все не просто так, і я це найближчим часом все розкажу вам, покажу і покажу і документацію, і всі факти. Так що, друзі, це просто треш. Наша почайна виявилася просто річкою вонючкою, дякуючи деяким аля відомим активістам.